Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні ніч в області минула без обстрілів, жодної ворожої атаки не зафіксовано. Спокійно було у всіх громадах Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники упевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. За інформацією сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії нанесли ракетний удар по зосередженню особового складу та військової техніки противника, а також виконали 147 вогневих завдань. Мова йде про і контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, виявленим раніше. Але окупанти продовжують обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Зокрема, постраждали понад 30 населених пунктів на Херсонщині. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечена робота усієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вуличне освітлення та електротранспорт міста повністю працює. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Продовжуємо надавати допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Видали і рації, і зарядні станції, і генератори, і ноутбуки. Іде війна 21-го століття, і вони також необхідні військовим. Будматеріали і багато-багато чого іншого. Ця робота ведеться щодня з початку війни і триватиме до нашої перемоги. Шановні земляки, незважаючи на всі труднощі військового стану у Кривому Розі, тривають роботи з наведення ладу після зими. Проводиться обрізка дерев та заходи з озеленення, благоустрій у парках та багато іншого. Звертаюся до управителів, голів ОСББ та будинкових комітетів. Приєднуйтесь до цієї роботи на своїх територіях. Як би не було зараз важко, але наш спільний будинок Кривий Ріг має бути чистим та затишним. Розпочався і ремонт доріг. Зараз тривають роботи з ремонту на вулицях Купріна, Ньютона та Дніпровське шосе. Ці дороги з початку війни зазнають серйозного навантаження. Також звертаю увагу криворіжців та гостей міста, що зараз по вулиці Кабелянського розпочалися масштабні роботи з заміни близько 3 кілометрів зношених трубопроводів на сучасні полімерні. Насправді там і труби, і асфальтові роботи, і благоустрій, багато роботи. Тому з 15 березня буде закрито рух цією вулицею від проспекту Миру до вулиці Електроніки. У зв'язку з цим можливе тимчасове збільшення трафіку, транспорту іншими вулицями. Але не варто хвилюватися, фахівці робитимуть все можливе, щоб виконати роботи в максимально стисний термін – близько 2,5 місяців. Продовжується видача продуктових наборів від міста сім'ям криворіжців, які найбільш потребують допомоги. В першу хвилю цього року вже видано понад 23 200 наборів, а з урахуванням минулого року – понад 324 тисяч. Підкреслю, що далі будуть нові хвилі допомоги іншим категоріям мешканців міста. Тому прохання до тих, хто має отримати набори в першу хвилю. Зробити це до 1 квітня. Та про наші мирні спортивні перемоги. На чемпіонаті України з настольного тенісу вихованки РЮСША номер 8 здобули золото, 3 срібні нагороди та бронзу. А вихованці Криворізького РЮСША номер 2 на чемпіонаті області з кікбоксингу поклали у скарбничку міста 9 золотих, 3 срібні та 5 бронзових медалей. Також на змаганнях у місті Кам'янське з хеквондо, в яких взяли участь понад 250 спортсменів із різних міст України, наші спортсмени здобули ще 2 срібні та 2 бронзові нагороди. Вітаю наших спортсменів з успішним виступом та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні! Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію у місті та на Криворізькому напрямку фронту. На території Криворізького району діють шахраї. Вони звертаються до сільгосппідприємств, до виробників, до підприємців з проханням перерахувати нібито кошти на потреби Збройних сил України. Це вони роблять начебто від імені військової адміністрації Криворізького району. Про це попереджає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Він наголошує, що районна військова адміністрація не займається збором коштів та закликає не вірити шахраям. Останнім часом на території Криворізького району відбуваються такі негативні дії.
шахраї звертаються до сільхозпідприємств, до виробників, до підприємств різного типу з проханням перерахувати кошти нібито на потреби Збройних сил України, прикриваючись військовою адміністрацією і моїм ім'ям. Шановні, запевняю вас, ні я, ні військова адміністрація, жоден працівник Криворізьк районної військової адміністрації не займається збором коштів. Якщо до вас надходить такий лист, звертайтесь відразу до поліції. Дуже прикро, що під час війни є такі шахраї, які наживаються на війні і прикриваються людьми. Шановні, потрібно допомагати, потрібно працювати, але будьте пильними і обережними. Дуже прикро, що є такі люди, які займаються цим. Але ж ми з усім впораємося. Все буде добре. Всім дякую. Будь ласка, пильнуйте і все буде Україна. Витримати горе та дозволити собі жити далі. Ті, хто втратив близьких через війну або ж довгий час не має зв'язку з рідною людиною, можуть безкоштовно отримати психологічну допомогу. Про це у прес-центрі відкритого розповіла психологиня, керівниця філіалу громадської організації «Інститут психології здоров'я у Дніпрі» Еліна Карепова. Програма передбачає індивідуальну та групову роботу протягом до 6 місяців громадянам України, які втратили близьких внаслідок смерті та відчувають вплив на здатність виконувати повсякденні обов'язки. Помічають порушення стану здоров'я, сну, апетиту, неможливість підтримувати або будувати стосунки протягом більш ніж 4-6 місяців після втрати. Програма передбачає індивідуальну та групову роботу продовж періоду до 2 місяців громадянам, які не мають зв'язку з близькими більше місяця або мають свідчення про те, що вони в полоні. Спілкування зі спеціалістом та в колі людей, які опинилися в подібних обставинах, допомагає знайти опору всередині та зовні, отримати навички самопідтримки та здатність бути опорою для близьких, поновлення соціальних навичок. Детальніше розповідає Еліна Карепова. Цей проєкт вже функціонує. Це велика команда, насправді, тренерів, які допомагають і працюють із людьми, які зазнали втрати. Які зазнали втрати близької людини, але це так можна казати навіть трошки ширше, бо ми всі щось втратили, так? Починаючи з того, що ми втратили звичайне життя, і закінчуючи тим, що люди втрачають своє майно, своє буденне життя. Ну, вони вже не такі, як були раніше, скажімо так. Тому за підтримки наших колег з Данії та Норвегії, вони розробили програму восьмикрокову, яка допомагає людям подолати саме цей життєвий кризис. Саме те, що як жити далі, тобто як відновити. Це навіть не стільки про горю, травму як таку, як про екологічне горювання. На жаль, в нашому суспільстві немає такої традиції горювання. Якщо ми кажемо про там раніше, це була хоча б релігія. Тобто це були 40 днів, 9 днів, це були певні, можна сказати, обряди, які допомагали людині справитися, опанувати свій стан через якийсь час. Зараз ми цієї змоги не маємо. По-перше, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Так? І це не одна травма. Дуже багато людей втратили за цей рік не одну людину також. Тому це дійсно дуже важливо. Зараз у Дніпрі 2 групи функціонують. Можна також добиратися, тобто є посилання, можна реєструватися за електронним посиланням, тобто ми будемо формувати нові групи. Як мінімум ще півроку, рік цей проєкт буде тривати, тому ми всіх чекаємо. Це групи для жінок, які втратили чоловіків, це окремі групи. Також ми будемо формувати дитячі групи, тобто як пояснити дитині, чому її тато або мама зараз не з нею і як це пережити. Бо підлітки, вони такі у групі ризику, дуже багато просто відмовляються про це говорити. А коли вони про це не говорять, вони це не опрацьовуються, воно так якось капсулюється і потім дуже важко формувати якісь відносини з близькі, тому що можна цю людину втратити. І це саме у дитячому віці є така негарна тенденція, скажімо так. Тому це проживати треба, і це гарно проживати з батьками, але батьки не завжди в ресурсі. Тому першочергова все ж таки допомога – це дорослим, які будуть розуміти, що вони відчувають, як вони можуть це відреагувати, так? І знайти в собі сили жити далі. Базово це 8 зустрічей, у яких ми беремо найважливіші теми, так, і формуємо певний такий невеличкий
план, що робити далі, як тепер жити. Так, також функціонують групи підтримки. Групи підтримки, вони безстрокові, тобто якщо людині потрібно прийти, поговорити, якщо людині треба підтримка інших, які розуміють, то вона може просто прийти і поговорити, і це все безкоштовно, це просто таке формування екологічного середовища, бо якщо людина не знає, як горювати, то вона і не знає, як підтримувати. Тобто дуже багато відносин можуть бути не дуже екологічними, коли людина не знає, як відреагувати, так? Якщо у когось там хтось помер, як його підтримувати. Ну, сказати все буде добре, ну взагалі не варіант, так? А що казати, а як допомогти, щоб людині не стало гірше? Ну, це така є штука, як психоедукація, так? Коли ми розповідаємо про те, що горювати можна по-різному, так? І підтримка – це не завжди плакати поруч, а можна просто побути, а можна знайти якийсь ресурс, а можна взагалі піти і десь погуляти, і це буде, ну, теж дуже гарна підтримка, аніж говорити про це. Тобто, якщо людина хоче, вона може говорити, але там примусово там з нею говорити на ці теми не треба. Ну, групи до 10 людей. Ну, знаєте, коли війна, то все ок. Тобто, якщо людина може прийти, вона приходить. Якщо людина не може прийти, але в неї є посил, то це краще, аніж нічого, так? А до того ж, дуже багато людей роз'їхалося. І вони хотіли бути, може, ближче, так? Але зараз вони не мають змоги отримати цю допомогу. Тому тут не про краще, тут про те, щоб робити хоча б що-небудь, що ми можемо робити. А зараз є така у суспільстві дуже багато питань, да? Де ти є, що ти робиш, що ти знаєш і так далі. І тому говорити, спілкуватися з різними людьми – це також про таке психічне здоров'я. Тому що ми зараз тут, але люди, які поїхали за кордон, я не можу сказати, що їм набагато легше, так? Тому що в них дуже багато людей залишилося, тому що вони в такій самій невідомості, тобто ну, тут не можна обирати, скажімо так. Ну, можна написати мені у Фейсбук, можна зателефонувати. Так, а також в інтернеті, якщо написати Інститут психології здоров'я, то буде посилання на сайт, і на сайті є електронна анкета, яку можна просто заповнити і з вами зв'яжуться. Тобто це ну, не складно, скажімо так. І також будуть формуватися групи по невизначеній втраті. Це люди, які не мають зв'язку з близькими. Тобто, коли ми не знаємо, що з людиною трапилося. І це взагалі така окрема тема, тому що саме невизначеність, вона дається, напевно, найтяжче. Якщо людина, ми знаємо, що вона померла, то ми можемо пройти цей процес і йти, ну, йти далі. Так? Коли ми не знаємо, що, то емоційний стан дуже різний. Від того, що хтось щось десь чув, до того, що там якісь варіанти не дуже гарні. Так? Тому таким людям ну, дуже важлива насправді підтримка, але ще більше їм треба, напевно, сил, щоб прийти за допомогою. Бо всі їх сили направлені на пошуки. Але якщо ми кажемо про психологічну так, таку, баланс або підтримку, наскільки це можливо, то якщо людина повертається з полону, їй дуже треба підтримка. І тому треба підтримати себе, щоб була можливість потім допомогти тій людині. Бо якщо тут всі будуть вже вигорівши, їм також це ну, не допоможе, скажімо так. Якщо людина все ж таки затримується у групі, так, то це про свідомий вибір. Чому ми беремо, і є така ну, умова, можна сказати, що 4 або 6 місяців після втрати. Бо до цього людина знаходиться в стані гострого горя, вона не так сприймає інформацію трошки. Тобто треба звикнути, треба зрозуміти. Так? І це психічний процес, який певний час триває. Тому після 4-6 місяців є відчуття, з'являється відчуття незворотності. І от вже коли воно з'являється, і людина приймає, що я залишаюся тут, і вже це є так, як є, то ми можемо говорити про те, як це тепер буде, як життя змінилося. Але все ж таки життя змінилося. Бо до цього є певне таке відчуття, що а може не зі мною, так? А може не так, а може... Ну, тобто, а може, так? І треба певний час, щоб було прийняття самої події, самої трагедії.
Практичні рекомендації, напевно, для всіх вони будуть трошки по-різному, але, по-перше, це усвідомити те, що цей досвід був, і якщо людина дійсно горює і переживає, то це були дуже гарні відносини, це було дуже чудово, так? І це можна залишити собі. Але треба себе змушувати ні, але звертати увагу на те, що потрібно саме людині зараз. Якщо хочеться бути самі, окей, це нормально. Якщо хочеться бути десь, це нормально. Чому я так кажу? Тому що, напевно, у дуже багатьох випадках є певне почуття провини або такої, а чи можу я жити далі так, як це було раніше, коли я знаю, що коли в мене таке сталося, так? Але це точно не зрада тієї людини, якщо людина буде посміхатися, якщо людина буде якось жити далі і взагалі йти далі, так? Але сказати простіше, ніж зробити. Тому наші групи, напевно, саме для того, щоб дозволити собі жити далі. Тому що психіка, вона пластична, вона відновлюється, і через певний час стає легше. Але дозволити собі, це дійсно важко. Це один момент. І інший момент, напевно, саме для тих, хто зараз поряд з такою людиною, коли дуже багато горя, а в нас зараз так. Тобто це не одна людина постраждала, так? Це ми постійно з кимось контактуємо, у кого щось таке є. Медикаментозна допомога, вона також має місце. Не всім, не завжди, але є люди, яким буде простіше, якщо вони звернуться до лікаря і скажуть, от я зараз там взагалі не можу спати, або я взагалі не можу себе там опанувати якось, і отримати гарну кваліфіковану допомогу. Це не про слабкість, це про те, що дійсно зараз така ситуація, що потрібна підтримка, як психологічна, а іноді це медикаментозна, і це також нормально. Біль емоційний, але він фізично також підкріпляється. Тобто, коли людина нервує, виділяється кортизол, виділяється адреналін, виділяється ще купа гормонів, які провокують отой стан. Так? Тобто, це не тільки наша емоція. Фізіологічно ми також його отримуємо. Але коли ми, наприклад, займаємося спортом, то ми це переробляємо. Тобто фізична активність, вона впливає на кровообіг, який переробляє певні гормони. Так? Якщо ми кажемо про алкоголь, то це така тимчасова приглушення болю, але ми можемо до цього звикнути, що так не болить менше, і тоді це будуть точно вже проблеми. Так? І здорове харчування так само, тому що людина у стресі, у горі, тут не стільки про саме здорове харчування, скільки взагалі вона забуває поїсти, вона забуває сходити в туалет, вона забуває, що в неї є якісь взагалі потреби, тому що вона у цьому стані. Так? Тому примусово дійсно ми можемо робити щось, що буде з нашого буденного життя. Причому тут це може бути будь-що, це може бути те, що людина собі сама обере. Так? Ці рекомендації, вони загальні, вони дійсно важливі, але якщо людина, наприклад, до цієї втрати дуже любила вишивати, або любила там бігати, або там ще щось любила, то зараз їй цього не хочеться. Але колись їй це давало радість. І на фізіологічному рівні ми можемо це робити навіть десь примушуючи себе трошки, так, для того, щоб нагадати собі це відчуття, щоб з цим робити. Також це може бути щось навпаки, так, тому що одна з варіантів горя – це злість. Це злість на всіх, так? Як так могло статися. І от тоді якісь фізичні вправи, та ж груша або якась дуже нудна робота фізична, так? Вона може просто трошки пригнічувати цей стан, це відчуття. Вона допомагає це переробити. Але, знов таки, найважливіше, так, це відчувати, що мені зараз потрібно. Тобто, що зараз допомагає людині. Бо коли людина і так в стресі, в горі, і їй кажуть, що робити, навряд чи вона піде це прям так виконувати, скажімо так. Але ми можемо їй давати ці варіанти. І щось вона обере. Ми послухали психологиню, керівницю філіалу громадської організації «Інститут психології здоров'я» у Дніпрі Еліну Карепову. Вона розповіла, як жити далі з почуттям втрати близької людини та як і де отримати психологічну допомогу з цього питання. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня».
У Дніпрі організували захід для підтримки дітей, що постраждали від ракетних ударів. Сам захід пройшов у форматі вікторини і за правильні відповіді вручали подарунки. Крім цього, всім діткам передали 39 планшетів. Захід покликаний на те, аби діти мали можливість продовжити навчання, бо у більшості з них від ракетного удару було пошкоджено техніку. Ці планшети надала благодійна організація «Благодійний фонд YouSaved», розповідає президент благодійного фонду Франсуа. My name is François Dupaquier, and I'm the president of the NGO YouSaved Ukraine. Франсуа є президентом YouSaved Україна. На самому початку війни Франсуа приїхав до України, і до цього він працював у великій міжнародній NGO. Він вирішив організувати українське NGO для того, щоб підтримати локально українських волонтерів. Він вирішив підтримувати волонтерські групи, відбувалася евакуація людей з лінії фронту, постачання допомоги, і в тому числі одні із наших волонтерів, організацій волонтерських, з котрими ми співпрацюємо, це студентство Дніпра. We truly believe that today the a lot of вважаємо, що міжнародними компаніями було зроблено дуже багато для підтримки України та волонтерського руху, але, на жаль, недостатньо, тому ми робимо все можливе, щоб тут локально підтримувати українські волонтерські організації. Ми намагаємося об'єднати міжнародну підтримку з локальною. Отримала планшет і школярка Софія. Її будинок у Дніпрі зруйнувала ворожа ракета. Мене звати Софія, я з міста Дніпра, і я живу на вулиці Шишкіна, там, де попала Х-22 ракета. Я була в Болгарії, уїхала в лагерь. Тоді у нас була Королівська ніч, хоча ми повинні були уїхати якраз таки от і 28-го числа, приїхати 29-го. Но случилось так, що наша вожатая відлучилася на Олімпіаду, і ми приїхали 30-го числа, виходить, тому що 28-го, ну, і произошел взрыв. Мы, когда приехали, я вообще не знала, что у меня не было никаких там новостей. Я позвонила маме просто, я сначала не дозвонилась, а после 10 минут перезвонила мне мама и сказала, то, что соседям попала ракета, стоит людей из-под завала. Я сначала не поверила, потом поняла. У моего брата, его зовут Егор, ему 15 лет. Он сейчас в Румынии, вот, ехал тоже в лагерь. И мы были с ним вместе в лагере тогда, на тот момент. И я сказала ему, и мы когда увидели, я очень расстроилась, потому что у нас дом хороший, мы волонтеры вообще считаемся по своему значимости. Это было так, как рассказывала мне мама. Они, Вовка, это наш маленький братик, у нас пятеро в семье, у меня 4 брата, мама и папа. И вот я была как раз таки с Егором, предстаршим братом, в Болгарии, ему сейчас 17, он был дома, и маленький братик, самый старший брат был на работе. Вот старший брат, который Владик, он сидел на втором этаже, ну у него режим такой, он не спит ночью. Он сидит там, может что-то делает. И он сидел, ел йогурт. Ну, у нас большой двухэтажный дом. Мама сидела на первом этаже, папа лежал на кровати. Маленький братик не спал, он в телефоне сидел. Произошел первый взрыв. Мама начала сильно кричать, то что где-то рядом очень, это было очень громко, как мне рассказывала мама, что где-то рядом, чтобы пойти посмотреть. Мама, значит, встала. Ну, она выходит, как только папа за ним, одевает халат, выходит, и произошел взрыв, который был рядом. Маме перебило палец. Брат, когда услышал то, что мама сильно кричала, спустился вниз, и там был маленький братик, он сразу его накрыл покрывалом и занес в коридор. Мы после этого, конечно, сидим в коридоре, чтобы на всякий случай, потому что коридор больше всего не пострадал. И маму оконтузило, она не слышала ничего. Папа с Владиком трусили ее. Она пришла в себя через 20 секунд, где-то так. Потом брат, когда узнал, это было так, папа звонит моему брату. Он был на своей квартире, работал, у него компьютерная работа. Он работал в то время. Папа, значит, позвонил брату, его Андрей зовут. Это двоюродный наш брат. Он позвонил ему и сказал то, что нас попало рядом, когда ехала скорая и пожарная, он попросил пожарную, пожалуйста, подвезите меня, у меня там родители. Они, значит, ехали по Металлургов, по ЮМЗе, приехали, Коля весь в слезах, говорит, с вами все хорошо, ну, все выжили, все-таки выжили. Чтоб люди хотели показать, что мы сильные и все будет хорошо, я думаю, так. И то, что волонтерская помощь подарили нам планшеты. Для учебы, конечно же.
Дніпро продовжує співпрацю з фондами, донорськими організаціями, що можуть допомогти, бо залучення інвестицій та донорських коштів – одне із ключових завдань міської влади. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам!